Вітаю в ефірі новини АТН. В студії Тетяна Черкасова. Далі коротко про головне. Ходовая, все расстрашивается, салон раструшивается. Мы трусимся, наши органы трусятся. Я думаю, хорошее от этого им точно не становится. Чиновники звітують про ремонт проблемних ділянок на дорогах, а досвідчені водії говорять про порушення правил укладання асфальтного покриття. Чтобы вообще уровень воды ушел, чтобы люди могли самостоятельно перебраться с села в село, не знаю, может быть еще минимум, не знаю, неделя. И то это я как бы не ручаюсь. Тільки на човні або вплав село Зауддя потерпає від повені та опинилося відрізаним від цивілізації. Ми хочемо, щоб далі перевірили обладнання і встановили. Відповідає це до дійсності доплата, яку ми платимо. В общем-то, других требувань как бы нет. Містяни впевнені, показники на термометрах у квартирах не відповідають цифрам у квитанціях та вимагають від тепловиків перевірити опалювальну систему та встановити, чи відповідають нарахування у квитанціях обсягу отриманого тепла. Отже, деталі. Дорожні служби Харківщини проводять ремонтні роботи на 11 напрямках. Чиновники обіцяють відремонтувати проблемні ділянки. Втім, водії не дуже вірять цим обіцянкам. Чому так трапилося? На яких дорогах автомобілісти побоюються поховати свої автівки, знає наша кореспондентка Світлана Яченіна. На питання, що саме не так із цією ділянкою дороги, Володимир здивовано озирається. Чоловік не розуміє, де тут дорога взагалі. Дійсно, на під'їзді до окружної на вулиці Леся Сердюка автомобілі пригальмовують майже до повної зупинки, намагаючись отримати якомога менше ушкоджень і не потрапити до ями. Ходова, все розтрашується, салон розтрушується. Ми трусимося, наші органи трусяться. Я думаю, хороше від цього їм точно не становиться. Пора міняти цей участок повністю, тому що те, що вони періодично латають, це на один дощ, на один сніг. Трохи ближче до циркунів ями нібито змагаються, яка глибше, яка ширше. Серед автівок, що маневрують дорожніми охабами, вправно їде Володимир. Чоловік за кермом понад півсторіччя, цього досвіду достатньо, аби користуватися цією дорогою і не нашкодити собі та своєму автомобілю. За словами водія, з дорогою таке трапилося через порушення правил укладання асфальтного покриття. Хотілося б, щоб слідили за качеством самого асфальту, коли укладають, зберігати температурний режим. Консистенція, щоб була правильна, тоді буде все в порядку. В свою чергу у Харківському облавтодорі запевняють, що ця ділянка під контролем. Було складено акт дефектів та розпочато ремонтні роботи. Роботи були початі ще на минулій тижні. Ежедневно ми ставимо туди порядка 2-3 бригад. Виконано в общій сложності 285 квадратних метрів ямочного ремонту. В основному це все зроблено поки по циркунам. Є повне розуміння, як ми виконуємо ці всі роботи далі і по тяжкам, і по ліпцям. Втім, наразі ремонтні бригади було переведено на ділянки поблизу кладовищ. Адже ці вихідні за тиждень після Великодня в Україні звуться поминальними. Люди їдуть на цвинтарі до померлих родичів, додає чиновник. Та запевняє, що вже наступного тижня робочі повернуться до встановлених планів. Загалом дорожні служби Харківщини проводять ремонт в 11 напрямках. Наразі бригади облавтодору виконують роботи з ліквідації ямковості гарячим асфальтобетоном на дорогах державного значення, кажуть у державному підприємстві. Один з основних об'єктів – дорога Харків-Богодухов. Вона підпала під окрему президентську програму. В повному об'ємі в цьому році закінчити і ввести в експлуатацію на всій протяженності, тобто не участками, всю дорогу в двох слоях нових асфальтобетона, заміна всіх средств організації дорожнього движення, тобто знаки, бар'єрне ограждення, устройство розмітки, ремонт всіх автобусних заїзних карманів, о чому люди постійно до нас звертаються, весь комплекс робіт на Харків-Ахтирка. Також чиновники обіцяють виконати великий об'єм робіт на ділянці від Чугуєва до кордону з Донецькою областю, продовжити роботу на сполученні Чугуїв-Мілове, а також від Коробочкіно до Куп'янська. Та ще у багатьох напрямках, про які можна дізнатися на сайті облдержадміністрації. Втім, водії в такі обіцянки вже не надто вірять, кажуть, що ремонтують дороги постійно, але це чомусь не дуже помітно. Світлана Яченіна, Юлія Бондарева, агентство телевидения новости.
На човнах та в рятівних жилетах жителі села Заудя потерпають від підвищення рівня води в річці Уди. Затоплені городи та ділянка дороги місцевого значення. Як вони добираються до аптеки та магазину, що аж в сусідньому селі, дивіться далі в репортажі Аліни Тюхай. Тільки на човні або вплав. Такої повені, як цього року, місцеві мешканці вже давно не бачили. Уди розлилися так, що село під назвою Заудя опинилося відрізаним від цивілізації. Метрів зі 100 дороги поблизу мосту просто пішло під воду. Тож без допомоги ніяк. Ось і зараз заучани повертаються з магазину, що у сусідньому селі. Хто купив морозива, хто хліба і сала до картоплі. Раніше, кажуть, ще ходили у резинових чоботях. Але тепер рівень води в окремих місцях вже сягає понад 1.5 метри. Ні, спочатку ходив пішком, а зараз мені вже отак. От этот молодой человек може пройти ще в комбінезоні. А у нас же тут нема магазину. За кусочком хліба треба бігти. Микола – колишній місцевий житель, зараз живе по інший бік річки. Тож має змогу кожного ранку та ввечері слідкувати, прибуває вода чи вже убуває. Поміряв, прихожу. Здесь уже вода за палочкой. Ну, это приблизительно на палец, она по всей плоскости добавилась. На березі чергують два рятувальники. Вони видають рятівні жилети та транспортують людей. Переправа працює з 8 ранку до 6 вечора. Щоб взагалі рівень води ушов, щоб люди могли самостійно перебратися з села в село. Не знаю, може бути ще мінімум, не знаю, неділя. Ну і то це я якби... Не ручаюсь. У селі Заудя 7 десятків селян, з яких 3 школярів. Школа, у якій навчаються діти, знаходиться за 3 кілометри в селі Тернова. Батько 6-річного Сашка та 10-річного Артура Геннадій Євков не хоче наражати своїх дітей на небезпеку, тож у них зараз вимушені канікули. І поки батьки займаються з ними вдома. Школу ніяк, ми їх не пускаємо. Ви лодку бачили? Бачили. Ребята будуть відповідати. Якщо будуть, говорили нам, поки наших, щоб не брали ми ні справки, нічого, значить, вони будуть вдома, поки половод не впаде. Тим часом на Ютубі з'явилося відео, зняте дроном з висоти пташиного польоту, на якому видно, що вода розлилася від селища Хорошево до Бабаїв. Місцеві мешканці пригадують, що останній раз такий паводок був років 30 тому. Аліна Тюхай, агентство телевідіння новості. Терпіли холод в цьому році, але наступної зими не хочуть знову вмерзнути у власних квартирах. Мешканці одного з харківських будинків вимагають від тепловиків перевірити опалювальну систему їх будівлі та встановити, чи відповідають нарахуванню квитанціям обсягу отриманого тепла. У КП «Харківські теплові мережі» направили комісію та обіцяють розібратися в ситуації. Тепло та комфортно у квартирах мешканців цього будинку по вулиці Маршала Конєва стало лише у квітні, розповідають люди, коли температура на вулиці вже не падає нижче нуля навіть вночі. У морозні зимові дні в помешканнях було доволі прохолодно, скаржаться люди. Та додають, водночас з тим суми в платіжках приходили значні. Містяни впевнені, показники на термометрах у квартирах не відповідають цифрам у квитанціях. Тому звернулися до комунальників, щоб ті перевірили, чи правильно працює обладнання, яке відповідає за розподіл тепла. Ми хочемо, щоб далі перевірили обладнання і встановили. Відповідає тоді дійсності та плата, яку ми платимо. В общем-то, других требований как бы нет. Просто ми хочемо, щоб все було по-чесному. Холодно в квартирі. Холодно. Я должен, что зиму я в кофте хожу. Поэтому вон у людей 15 градусов в квартирі. Ну, у нас 18. Ну, да, у меня а 2600 заплатить за вот эти 18 градусов. Люди кажуть, зверталися до комунальників, щоб ті надали роз'яснення щодо правильності нарахувань за тепло протягом опалювального сезону та перевірили систему теплопостачання в будівлі. Для перевірки харківські теплові мережі направили комісію. Спеціалісти говорять, під час огляду обладнання на місці несправностей не виявили, але зняли архівні показники з лічильника, щоб встановити, чи відбувалися збої в роботі системи раніше.
И мы вот по расходу, получается, вот подбираем, вот на каждый дом настраиваем расход уплотнителя, то есть гидравлику выравниваем. То есть на данный момент он работает нормально и довольно-таки, ну, вполне. То есть, опять же, если все так холодно у людей, то это может быть связано, я же говорю, что либо, может быть, нагрузку может надо увеличить, но для этого нужны основания, что человек должен вызвать контролера. У них холодность, может, надо подкорректировать. А может быть, где-то, если какие-то конкретные квартиры, то тогда может по квартирам тогда обследовать и тогда выяснить. Вот я же говорю, что может связано, что на стояке люди в квартире ремонт делали, и все, кто-то поменял все стояки, заузили. У КП ХТМ зазначають, якщо спеціалісти встановлять, що перебої в роботі обладнання дійсно були, і тому тепло надходило в оселі харків'ян нерівномірно, то проблему виправлять. Крім того, обіцяють перевірити, чи є невідповідності у розподілі тепла відносно площі помешкань. Для цього направили запит у КП «Жилкомсервіс». Тим часом мешканці будинку збираються наполягати на проведенні незалежної експертизи фахівцями Інституту метрології у Харкові. І готують звернення у мерію, щоб на проблему харків'ян, які не хочуть мерзнути у власних квартирах наступної зими, звернули увагу місцеві посадовці. Лариса Говина, Юлія Бондарева, агентство телевидения новості. В ефірі новини АТН, далі у регіональному випуску. Прокуратура Харківської області здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом вчинення шахрайських дій відносно страхової компанії. Як обібрати страховиків, знає директор однієї з харківських фірм. Один раз вийшло, а на другий раз втрутилися правоохоронці. Халатно віднеслися до своїм служебним обов'язкам, а іменно не дивилися дитину, це на рівні врача. Да? І коли відправили до завідувачі, яка, вроді би, повинна була розібратися в даній ситуації. Гучний скандал між батьком дитини та завідувачкою відділення харківської лікарні набирає обертів. Нам найбільше сподобались чорно-білі фотографії Бориса Михайлова, і їм дуже пасували підписи. 21 рік без ремонту. Харківська муніципальна галерея відкрилася після тривалої реконструкції. Запропонувала гостям цікавий проект. Подробиці в регіональному випуску за кілька секунд. Харківський бізнесмен інсценував крадіжку власного товару і обдурив страховиків майже на мільйон гривень. Коли виявилося, що схема працює, чоловік вирішив поповнити свій прибуток ще на 1,5 мільйона. Та тут втрутилися правоохоронці. Як обібрати страховиків, знає директор однієї з харківських фірм, що займається перевезенням фарб і паливно-мастильних матеріалів. В липні 2016 року чоловік уклав договір зі страховою фірмою. Угода передбачала, що в разі втрати вантажу бізнесменові страховики відшкодують повну компенсацію вартості товару. Прокуратура Харківської області здійснює процесуальне керівництво у кримінальному провадженні за фактом вчинення шахрайських дій відносно страхової компанії. Досудовим розслідуванням встановлено, що у 2016 році директором одного із підприємств Харківської області було укладено договір за страховою компанією на страхування перевезення вантажу. Подальшому цим директором розроблено злочинний план, направлений на заволодіння грошовими коштами страхової компанії. А саме, чоловік домовився з водієм фірми-перевізника, аби той поїхав порожнім, а в документах вказав, що в фурі знаходиться товар на суму в 970 тисяч гривень. По дорозі далекобійник інсценував поломку вантажівки і крадіжку товару, вартість якого і компенсували страховики. Майже мільйона чоловіку виявилось замало, і апетит з'явився під час обіду. Тож він вирішив ще раз провернути аферу у жовтні того ж року, але вже на суму в 1,5 мільйона гривень. Однак страхова компанія запідозрила недобре і звернулася до правоохоронців. Вказаним особам повідомлено про підозру у вчиненні шахрайських дій за злочин, передбачений частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, та обрано запобіжні заходи у вигляді домашнього арешту. Частина 4 статті 190 – це шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Даний злочин карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Аналогічні правопорушення інкримінують і водіям вантажівок. Аліна Тюхай, агентство телевидения новості.
У соціальних мережах з'явилося відео, відзняте батьком, де лікарка відмовилася приймати дитину. Гучний скандал між батьком та завідувачкою відділення Харківської лікарні не згасає більше місяця. Люди активно коментують та постять це відео. Деталі в наступному сюжеті. Більше мільйона переглядів та 5000 коментарів зібрало це відео лише за кілька місяців. Таку бурхливу реакцію викликав плановий огляд дитини, яку на прийом до лікаря привів батько. За словами Євгенія, син хворів важкою формою ангіни. На 9-й день він привів сина на огляд до поліклінічного відділення номер 2 міської дитячої клінічної лікарні номер 19. Однак йому сказали, що хворіти вже досить. Смотрел за 2 хвилини врача, ребенка, іменно поміряв температуру, послушал ребенка, посмотрел в горло и сказал, ваш ребенок здоров. Ну, за 2 минуты температура набежала 35,6. Хоча вдома була 37,6. Євгеній звернувся до завідувачки відділення, аби вона повторно оглянула сина. Натомість отримав відмову. Тоді він вирішив записати свій візит на відео, аби мати докази. Ви державний служащий, я прийшов к вам з ребенком. У мене ребенок боліє. Якщо ви в цьому сумніваєтесь, можете, будь ласка, перевірити це. Я хочу побачити маму. По семейным обстоятельствам мама не может сейчас прийти. То, что вы хотите, это ваше хотение. А куди ви ходите? Євгеній викликав поліцію. Правоохоронці сказали, що дії завідувачки не підпадають під статтю Кримінального кодексу України. Батько написав заяву та скаргу на сайт Міністерства охорони здоров'я. Відповідь отримав через кілька тижнів. У листі було сказано, що відповідальність переклали спочатку на обласне управління охорони здоров'я, а згодом на міське. Та ані лікарка, ні завідувачка покарані не були. Халатно отнеслись к своим служебным обязанностям, а именно не осмотрели ребенка, это на уровне врача, да, и когда отправили к заведующей, которая вроде бы как должна была разобраться в данной ситуации и сказать, ну, осмотрите еще раз, либо коллегиально каким-то образом, да, осмотрите ребенка и примите решение, здоров он или нет. Ну, вот как бы там всего лишь банальные действия, которые должна была сделать заведующая. Будьте любезны, освободите. Почему вы уходите? Я не желаю с вами разговаривать. Я вызову полицию сейчас. Я вызову полицию. А ось юристи говорять, завідувачка відділення зобов'язана була повторно оглянути дитину та з'ясувати, чи якісно були надані медичні послуги пацієнту. Однак, якщо б мова зайшла про закриття лікарняного, то на огляди і справді була повинна бути присутня матір дитини. Ви говорите, хто должен приводити? Тот, кто сидит на больничном листе. Обязан приводить? Это регламентировано чем-то? Да, регламентировано. Оскільки цей лікарняний було видано матері дитини, то, звичайно, вона повинна була бути присутньою при цьому, оскільки видача лікарняного документу здійснюється за паспортом, занесенням паспортних даних до цього документу. Існує наказ Міністерства охорони здоров'я, яким затверджена інструкція про порядок видачі документів, що засвідчує тимчасову непрацездатність. В ній вказано, що такий листок непрацездатності щодо дитини може бути виданий одному з працюючих батьків, який здійснює фактичний догляд за такою дитиною. Завідувачка відділення спочатку погодилася надати коментар щодо цієї ситуації, але згодом її телефон був вимкнений. На робочому місці ані її, ані лікарки, яка, за словами батька, надала неякісні медичні послуги, не виявилося. Подскажите, пожалуйста, Свичкова Елена, где нет, ее сегодня нету. Они же на Котлова 19 у главного врача. А почему они там сегодня? Ну, потому что у нас же теперь новая перепись, видите, идет. И они теперь, вот поэтому, потому что надо выносить в компьютер. Их просто главврач обучает этому все. А Боброва? А Боброва у нас в отпуске. Напередодні у телефонній розмові завідувачка відділення запевняла, що чинила згідно інструкції. Саме тому хотіла бачити на прийомі особу, на яку був відкритий лікарняний листок, тобто маму дитини. Аліна Курлович, Андрій Домовий, Євген Шинкаренко, агентство телевідіння новості. Місто Ха, Харків авангардний, перша виставка в реконструйованому приміщенні у Харківській муніципальній галереї. Метою виставки, за словами організаторів, стало поєднання художників 200-річ для відображення харківського авангарду, а всі бажаючі зможуть підключитись до дискусій та лекцій, які допоможуть краще пізнати мистецтво Харкова. Харківська муніципальна галерея відкрилася після тривалої реконструкції.
виставкою «Місто Ха. Харків авангардний». Оновлена зала наближена до світового стандарту так званого «White Cube», де переважають світлі тона та велика кількість освітлюваних приладів. 21 рік без єдиного ремонту – це серйозно, з учетом того, що дом-то старий, 20-х годов дом, жилой дом, коммуникации, много всяких было аварий бесконечных за эти 20 лет. Експозиція поєднала роботи художників-авангардистів 2000-літ. Бориса Михайлова, одного з основників напрямку Харківської школи фотографії, Гамлета Зенківського, стріт-арт, якого прикрашає фасади багатьох будинків міста, та ще багатьох художників, які працюють в цих напрямках. Нам найбільше сподобалися чорно-білі фотографії Бориса Михайлова, і їм дуже пасували підписи. Вперше виставка була представлена в Національному художньому музеї України у Києві. Організатори кажуть, показали своє бачення розвитку харківського мистецтва останнього століття. Були потім відображені в експозиції. Це текст, слово, символ, знак. От те, що в роботах художників за 100 років було зв'язано з цими моментами, про яких я сказала, це привлекло наше увагу. Місто Ха, впевнені організатори, допоможе краще пізнати мистецтво Харкова та стати свідками проникнення авангарду у сутність речей та явищ. Антон Мреква, Андрій Домовий, агентство телевідення «Новості». Поки у багатьох країнах Європи йдуть дощі та досить прохолодно, в Україні найближчими днями буде тепло. Незначні опади можливі лише у північних областях. Найвищу температуру синоптики очікують у західних регіонах – до 25 градусів зі знаком «плюс». Найнижчу на сході – в день плюс 11, плюс 15. У Харкові на вихідних сонячно, в суботу повітря прогріється до 14 градусів вище нуля в день. Вночі стовпчик термометра коливатиметься від 3 до 7 градусів зі знаком «плюс». По весняному тепло буде і в неділю, хоча ввечері небо ненадовго затягнуть хмари. На початку наступного тижня харків'янам не варто очікувати похолодання. В день до плюс 20, але можливі опади у вигляді дощу. Ви дивились новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Тетяна Черкасова. Хай щастить. До зустрічі.